Вітаю усіх! Сьогодні у мене маник морквяний. Для нього я використала 350 грамів моркви, яку потерла на найдрібнішій терці. Ось така морква. До неї додала одну склянку манки, 2/3 склянки цукру, склянка в мене 250 мл, 100 мл олії і цедру з одного апельсина. Тоді цей апельсин я розрізала і вичавила з нього з цілого сік. І цей сік вилила до попередньої суміші. Пів чайної ложки соди потрібно. Погасила я лимонним соком, можна й оцтом. Якщо не соду, то можна додати одну, тоді чайну ложку розпушувача. І тепер всі ці складники треба добре перемішати до однорідності. І перемішавши, слід залишити десь на півгодини, щоб добре набухла манка. Через півгодини викладаю у підготовлену форму для запікання. Цю масу слід добре втрамбувати, щоб вона гарно запеклася. Ось така вона вийшла. І ставлю в розігріту до 180 градусів духовку на 40 хвилин. Коли пройде 40 хвилин, треба витягнути, щоб остив манник. І після цього можна його вже пробувати. Він мене трошки перестояв, десь 2 години, певно. Так остивав, що трошки примокрів. Але це не страшно. Він є смачний, запашний, гарно пахне апельсином. І корисний. Та хто любить манку, манка з моркою, апельсин, все це дуже корисно. Отже, печіть, кому подобається. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до зустрічі!